Так, ви так тримайте. Молодіймо у дому, господарю цього дому, старості, старостіні також всій людині. Музиканти грають на добрий день, бажаємо гарно почати чи краще скінчити. Чи зрідно на Христини запросити, слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу свідому! Просимо ближче! Покажіть, що ви вмієте грати, чи вас варто брати, чи ні, може ви, не дай Боже, після бульби змучені. Дай Боже щастя. Дякую, дай Боже здоров'я. А що до того ще тут позбирали? Та пробуємо робити гойра. У Карпатах весілі.